Палити багаття на Хортиці заборонено, а от плавати на острів не тільки дозволяють, а ще й заохочують. У Запоріжжі понад 1000 плавців змагалися за звання «Рівермен-2019». Умови прості. Перепливти Дніпро. За яскравими змаганнями на центральному пляжі міста Запоріжжя спостерігала Маргарита Безбородова. Кількість плавців неймовірна. У цьогорічному рівермені беруть участь понад 1000 спортсменів, як аматорів, так і професіоналів. Незмінними партнерами заходу залишаються ПАТ «Запоріжсталь» та громадська організація «Запоріжжя платформа спільних дій». Це найкрутіший акваєвент в Україні. Понад 1000 учасників будуть пробувати подолати сьогодні Дніпро. І ми горді, що такий захід проходить саме в Запоріжжі. Плавання – це чудовий вид спорту, і ми будемо активно його розвивати. У нас все Запоріжжя для цього є. Рівермен – сімейний захід, покликаний популяризувати спорт та здоровий спосіб життя у Запоріжжі. Дуже подобається, звісно, подобається то кількість людей, які участвують, тисячі. Тому я благодарен кожному запорожцю, які підтримали цю велику ідею, всім нашим спонсорам, хто допомагали, комбінат «Запоріжсталь», платформа спільних дій, тому як дійсно це нас всіх об'єднує. Організатори відзначають, цього року рівермейнів побільшало майже у 3 рази. Сегодня есть порядка 1000 участников со всей Украины, со всех уголков. Представлен, безусловно, Запорожье, Днепр, Киев, Харьков, Львов, Івано-Франковськ, Николаев. Партнери запливу організація «Запоріжжя платформа спільних дій» розповіли, рівермен – не останній літній захід, який чекає на запоріжців. В этом году мы поддержим 3 больших спортивных мероприятия. Сегодня это «Рівермен». У нас будет еще велопробег достаточно масштабный, больше, чем в прошлом году, ну и запорожский полумарафон. Перемогу в запливе на 1 км одержав профессиональный пловець с Кривого Рогу. Попробовал, все очень понравилось. Я был на множестве международных соревнований, и эти соревнования, можно сказать, одни из самых лучших были. На «Кенмене» в том году я был, там было 300 человек, я выиграл, а здесь порядка 600. Переможці запливу отримали не лише позитивні емоції, а й значну винагороду. Завдяки комбінату «Запоріжсталь» призовий фонд змагань склав 30 000 гривень.